Добрий день! Вітаю вас на каналі Тілотама та з вами я, майстриня народної вишивки Анна Кривошей. Сьогодні ми будемо вивчати вирізування. Це відео присвячено пані Наталі, яка не змогла, на жаль, приєднатися на майстер-клас в Періатині. Вона перша зможе побачити його на Патреоні. От зараз перед вами рукав полтавської сорочки з Гадяцького району. Ми бачимо отут лиштву, такі елементи, і от таким синім кольором ромби або хрести. Так от саме ці частинки і називаються вирізування. От бачите, там дірочки, і через них видно мої пальчики. Вирізування може бути справжнє, коли ми вирізуємо ниточки після того, як зробили облямівку квадрату та зафіксували бокові частинки. І буває сліпе вирізування, коли робиться тільки імітація, тобто майже вся техніка зберігається, крім вирізування ниток. Тобто оці частинки будуть заповнюватися якоюсь темною ниткою, щоб зробити такий ефект, наче там дірочки. Сьогодні ми почнемо з найпростішого. Це сліпе вирізування. Я поки що запланувала 3 уроки по цій сорочці. Якщо це буде цікаво та буде попит, то я можу і далі знімати. Можу зняти відео по пухліках. Але сьогодні у нас сліпе вирізування. Другий урок буде от такий хрест, як ми робимо. І третій от такий великий ромб, на якому я покажу, як треба, з якою послідовністю треба рухати, щоб зробити його.